вітання! Ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». У студії працює Настя В'яткіна. Сьогодні ми розкажемо про цікавих людей та запросимо на день народження. Не перемикайте! У дитинстві вона мріяла стати актрисою, а свій перший вірш написала у 10 років. Заступником міського голови Харкова Світланою Горбуновою-Рубан розмовляла наша журналістка Софія Стопчак про дитинство, улюблену музику та перше кохання. Світлана Олександровна, по своей природе вы лидер. А какой вы были в детстве, в школьные годы, и кем вы хотели стать? Ну, в детстве я, наверное, тоже была лидером. Но мое лидерство, в общем-то, заключалось опять-таки в том, что я все время старалась быть рядом с тем из своих сверстников, кому нужна была моя помощь. Так сложилась моя жизнь, что я дружила с девочкой Ларой, с которой мы жили в одном доме, которая, к сожалению, переболела полиомиелитом. А потом я училась в одном классе с Вовкой Синицыным, который передвигался на костылях, так как у него были тоже проблемы с ногами. И мы с ним сидели за одной партой, и я всегда старалась ему чем-то помочь. Я до сих пор поддерживаю отношения с этими людьми. Они выучились. Володя – адвокат, Лариса – инженер. Ну, то есть, как бы, все у них в жизни получилось, несмотря на их трудности. Но, наверное, то, что они были в моем детстве, сыграло определенную роль и на моих таких вот человеческих желаниях. А какая была ваша первая школьная любовь? В четвертом классе я впервые посмотрела фильм «Петр Первый». Это тогда был черно-белый фильм. В роли Петра Первого был артист Симонов. Я влюбилась в Петра Первого. Петровская эпоха меня очень стала интересовать. И, знаешь, так получилось в моей жизни, что когда я поступала в юридический институт и сдавала экзамен по истории, мне попалась «Северная война». А это война Петра со шведами. И я ее рассказала преподавателям в таких подробностях, что они даже меня остановили, сказали, достаточно, достаточно, все в порядке. Сегодня на вашем творческом вечере звучит много интересной музыки. А какой ваш любимый композитор-классик? Я обожаю Чайковского. У меня был даже такой момент, когда первый концерт Чайковского помог мне готовиться к экзаменам. Когда я чувствовала, что у меня мозги переполнены информацией, я сдавала госэкзамены тогда в юридическом институте. Я откладывала в сторону книжки, включала первый концерт Чайковского, ложилась на диван, закрывала глаза и полностью его прослушивала. А потом шла и занималась дальше. Специально для программы «Тип-топ новости». Народження – це завжди весело. Торт, подарунки, привітання. А журналістка Настя Садома в день народження ще й підготувала репортаж про своїх друзів. На мій погляд, вийшло дуже цікаво. Мені часто доводиться зустрічатися з відомими особистостями та брати у них інтерв'ю. Тому я подумала, а чому б мені не розповісти про своїх друзів? Адже вони дуже різнобічні і цікаві люди. Багато чим захоплюються і добре знають, що для того, щоб чогось в житті досягти, починати треба з дитинства. А тут якраз з'явилася чудова можливість зібрати їх разом. Дуже приємна та очікувана. Сьогодні я хочу розповісти вам про своїх друзів. Тим більше, є чудова нагода зібрати їх всіх разом. Мій день народження. Відсвяткувати день народження я вирішила там, де проводжу більшу частину свого життя. На телебаченні. Фільм, фільм, фільм. Фільм, фільм, фільм. Професій много, но прекрасней всех кіно. Хто в этот мир попал, навеки щасливий став. Ну що ж, давайте знайомитися. І почну я зі своєї найкращої подруги. Її звати Софія. Дружимо ми давно, ще з дитячого садочка. Софія відмінно навчається, грає в теніс,
а ще вона добре знає англійську мову. Діда почала її вчити 4-5 років. Як ти думаєш, як це тобі знадобиться в житті? Ну, я считаю, что, ну, если я буду поступать на какие-то профессии, английский язык очень требовательный в многих профессиях. Например, даже программист. Надо знать английский, ну, чтобы уметь писать программы, общаться с начальством. Может быть, если я пойду на доктора, то может быть такое, что приедет пациент из какой-то другой страны, и он будет уметь разговаривать на английском. З Богданом ми також добрі друзі, тільки бачу я його тепер рідко, бо минулого року перейшла до іншої школи. Я тебе давно не бачила. Розкажи про свої справи. У мене все добре, а в тебе як? Теж. А як справи в 46-й гімназії? Дуже добре. Виграли по футболу. На друге місце, правда, поступили. Гешкам. Чим ти захоплюєшся? Футболом. Дивитися не люблю, люблю грати. Більшість гостей на дні народження – мої однокласники. Навчаємося ми в одній з найкращих шкіл міста – Харківському фізико-математичному ліцеї номер 27. Сашко любить математику і захоплюється спортом. Я влікаюсь баскетболом, тому я не дуже не люблю сидіти вдома і сидіти в комп'ютері, тому що це дуже скучно. І якщо так довго сидіти, то здоровим не встанеш. Єгор у свої 12 років керує справжнім тепловозом. Він машиніст на малій південній залізниці. Перший рік там учать, наприклад, там сыплять поезда или проводником. Второй год помощник машиниста или там стрелочник. А третий год уже машинист идет. Вот я на третий год уже сдал, ну и машинистом стал. За тобой 1000 пассажиров, за которых ты отвечаешь. Так что это ответственная работа, очень сложная. Я волнуюсь тогда, когда, например, набираешь скорость там, ну, и боишься, что ты не сможешь вовремя затормозить, вот это больше всего волнует. Или когда там, например, опасная кривая, ты тоже там затормозить очень сложно. Леша навчається в музичній школі та грає на фортепіано. А який твій улюблений композитор? Мені нравится Бах, Моцарт. А чому? Ну, Бах пишет, обычно Бах пишет такие как бы произведения духовные, и Моцарт тоже пишет. Он Моцарт пишет и какие-то веселые, задорные, и грустные там, или вальс еще. Марк любит фантастику та фэнтези. Яка саме книжка тобі більше всього нам подобається? Книга Рея Бредбері «150 градусів по Фаренгейту». Чим вона тобі подобається? Тим, що в ній є смисл. Який? То, що якщо людина перестає читати, він перестає думати. Кирил хоче стати прикордонником. Я хочу бути воїном і захищати мирних жителів і родину. А чому? Потому что мой папа был именно пограничником, поэтому мне хочется повторить его подвиг и профессию. Ты уже готовишься до того, чтобы стать військовым? Да, я подтягиваюсь и делаю зарядку. Именно поэтому я горжусь своим папой, потому что он меня заставляет, и он для меня как пример. Тая мріє вивчити багато іноземних мов та отримати гарну освіту. Когда я училась в своей школе, я была отличницей по математике, и мне хотелось достичь чего-то более нового, и поэтому я перешла в 27-й лицей. Мне нравится английский язык, и не только, я хочу выучить много разных языков. Я немножко начинаю заниматься немецким. А про что ты мечтаешь? У меня есть заветная мечта после учебы поехать за границу учиться. Я, звичайно, ще не телезірка, ну хіба що маленька. Маленька зірочка. Але наша програма вже має багато відданих глядачів. І так приємно бачити їх на дні народження.
Поздравляю с днем Марину и желаю настроения сладкого, душистого, как солнышко у чистого. Пусть прогонишь яркий луч череду печальных туч. А еще желаю Насте в ритме много-много счастья. Желаю тебе счастья, здоровья, все самое-самое наилучшее, только чтобы можно было желать любимой подруге. И чтобы у тебя были оценки хорошие, и чтобы тебя учителя любили. С днем рождения поздравляю. Настя, желаю тебе счастья, радости, чтобы все у тебя было хорошо, чтобы у тебя были хорошие дети. И вообще, чтобы ты была счастлива по жизни. Поздравляем! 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 Специально для программы «Тип-топ новины». Привітали нашу журналістку з Неварення і відомі львів'яни. Знаєте, що таке капела? Це красива музика, яку створюють тільки голосом, без музичних інструментів. Вокальна формація «Пікардійська етекція» завітала до нашої студії. З гостями спілкувалась, звичайно, вся дома Настя. Добрий день! Я знаю, що у вас через кілька днів день народження. У мене також. Розкажіть, а як ви його будете святкувати? Ви знаєте, протягом останніх років 15 ми його майже весь час святкуємо десь на якихось концертах. І цього року не виключення. Ми, до речі, тебе вітаємо. Твій день народження буде рівно за 2 дні після нашого. Так що будемо святкати його на сцені. На сцені. Ось так. А в дитинстві яка у вас була найулюбленіша іграшка? У мене залізна дорога була. Що дуже любили? Так, ну залізну дорогу, залізниці любили всі. Це класика, всі хлопчаки любили. Так, і якщо щастило комусь десь отримати саме залізницю з Німеччини, тоді вона була справжня, вона була на таких тоненьких рельсах, бачу, навіть всі детальки пам'ятаємо. А в дитинстві ви співали? Так. Так, всі співали. Всі співали в дитинстві. Так, як правило, всі діти співають в дитинстві. Ну, дитинство воно завжди щасливе, розумієш? Що ж робити? А чому ви назвали ваш колектив «Пікардійська терція»? То давня історія. Так, хотілося, хотілося щось, знаєш, щось таке веселіше придумати. Знаєш, кажуть, що як назвеш свій колектив, чи там, скажімо, корабель, правда, так він і попливе, так і буде, так і таке життя у нього буде. Ми ставили собі за мету, коли придумали назву колективу, створити веселий настрій у назві гурту. От нам, наскільки нам це вийшло, судити оточуючи. Ось «Пікардійська терція» – це веселе закінчення сумного твору. З вами була «Пікардійська терція». Спеціально для програми «Тіп-топ новини». А дороги, скоряються дороги, може є десь котрась без розлук. На цьому в мене все. З вами була Настя В'яткіна і програма «Тіп-топ новини». Інтерв'ю з нашими гостями без скорочень на нашому каналі в Ютубі TV Тіп-топ Ньюс. Побачимо за тиждень. Бувайте!